все. Враження стрілялися. Так. Ми їдемо із цього самоходове, як називається? Ад. Самоходове ад. Гума з-під БМВ летіла в рот, в ухо, в очі, куди хочеш. Там смерділо так, що взагалі дихати не можна було. Завонялись просто цим. Але впечатлені морі. Дуже, коротше, круто. Коротше, Віталік, дивись, ми тут виїхали, я не знаю. Зараз за ними. Люди просто нереальні. Дуже класно. Машини. Машинки. У мене закінчується вже пам'ять на телефоні, дозніму і останній буквально ролик. Нормальні люди на Мерседесі. Виїзд направо. Виїзд, надихай. Їдь, не бійся. Це я йому кажу. Професіонали. Щоб не боявся. Ні, це вже виїжджають нормальні, адекватні люди. Чи за програму не виїхали, я ще їх боюсь. Потім вже починаються ці правила дорожнього движення. У нас, правда, це і перевіряли багажник, перевіряли, що ще, дивилися просто всередині в салоні, чи не веземо якусь бомбу. Бомбу не знайшли. Так, ми її в собі привезли. Так, а наркотики так само. Погано шукали. Вже в собі. Помаленьку. Так. Що ж, це не поліція, це просто організатори, так? Це типа страж, це такий, типа перевірка. Повертаємо праворуч. Дуже круто. Просто так аж стрес я отримав такий невеликий. Фу, аж підкинуло. Так, ми повертаємо теж направо, так? Ми помаленьку пропустимо всіх. І всіх. Кого треба і не треба. Вертаємо ліворуч. Нам головне виїхати на ту трасу. Так, куди? Ліворуч? І, мабуть, на міст, так, потім. Можна такі люди в новому городі їздити. Ну так, без GPS це нереально. Ми з GPS-ом і то проїхали. Це бензиновий. А це такий самий цей? Сірія? Ні, це старенький, старіше. Це клас, купе старі. Як поїду? Я не прямо рухаюся. Нам говорять, рухайтесь прямо? Я там знаю, що він хоче. Ні, я думаю, ми зараз маємо якось виїхати на цей міст направо, і ми поїдемо прямо. Ось так же ж. А ну що? Точно. Справа. Так. Люди вбивають свої машини просто так, трьома кольцями в них все, нема, їдуть назад на дисках. Так.